Доброго дня. Хотілося б дуже коротко вам всі просто сказати, що нас з вами вважають за бидло. Нас з вами вважають за кріпаків, закріпачених на своїй землі. І якщо ви сумніваєтесь в тому ще, то згадайте депутата, який вкрав у нас 20 мільйонів, але що таке, він же ж для дітей. Насірав нещасний, який в ковдрі лежав, кліщить, і там в суді поновлюється на посаді. Діамантові прокурори. А де вони, ті діамантові прокурори? А фіскали, яких привозили з усієї країни на вертольотах, літаках в Київ? Де вони всі? А де всі депутати? Де Мосійчука справа за хабар? Де всі ці розкрадання? Де всі ці неймовірні розкриті злочини? Де воно все? А я вам скажу, більше 8 тисяч учасників АТО по тюрмах. Політв'язні всередині країни, ззовні країни. В Кремлі до сотні доходить уже політв'язнів. Військовополонені, яких не міняє вже рік знову ніхто. Тому що про них говорила тільки Надія, і вона запускала ці процеси. І нікому ніхто з нас не треба. А те, що ви сидите по домах і чекаєте манни небесної, що хтось прийде, що зробить, ніхто за нас ніколи не прийде і нічого не зробить. Читайте класичну літературу українську. Там все чітко написано. І те, як хто до нас ставиться, і те, які у нас з вами є сили, і хто ми такі. Будете терпіти, повиздихайте всі у своїй власній хаті. А не будете терпіти, от тоді щось ми і можемо поміняти. Приклад зараз Франція. Тут одна депутат сказала, що французи вийшли за ковбасу. В такому випадку я теж борюся за ковбасу, тому що якщо я її можу купити якісну, і нормально, і в мене є на це гроші, то це означає, що в мене є чим платити комунальні платежі, бо вони адекватні. Я маю чим заправити автомобіль, бо він в мене, в принципі, є. І мені цей автомобіль їздить по нормальних дорогах. Чи мені є де жити, мені є чим заплатити за навчання дитини, і так далі, і так далі. Чи ви будете, люди, добре чекати, коли з вами буде почне холодильник дуже голосно розмовляти? Так з більшістю він вже розмовляє. А оці заяви, що пенсіонери отримують маленьку пенсію в 1400 гривень, це тому, що вони не платили податки? Вибачте, будь ласка, у мене батько платив податки, і мама платила податки, але їхня пенсія просто смішна. Тому що тоді, коли вони виходили на цю пенсію, давали знову якісь реформи. І знову це було не на їхню користь. І коли сьогодні піднімається тим, у кого пенсія 3 тисячі, стає 5, а тим, у кого 1400, стає 1450, то це не реформа, це геноцид. Це називається дати частині, щоб вона пішла голосувати, а та частина, якщо умре, нічого страшного, звільняться території. Десь отака точка зору. Так от французи вийшли через те, що демократія пережила себе. І нам сьогодні потрібна інша форма політичного режиму, адекватна, яка просто назріла в суспільстві. І така є форма – це пряме народовладдя, це реальне народовладдя. Тому думайте, чи нас винищать усіх, чи ви врешті-решт, люди добрі, почнете думати головою.